Там тоже никого нет? Можно на ключи отдавать. Я не знаю. Да ё-моё, и тут никого нет. Позвони, спроси, когда, если нет, он куда, куда отдавать. Она только что кудись пошла. Я бачу, она выходила. Это, наверное, она. Ключики вам, да, давать? Доброго дня. Вам ключи отдать. Мы с того подъезда, с четвертой квартиры. Это я ще что там было. Чи ви, ми я тільки, ми вийшли, я бачив, як ви туди. Ми розминулись просто. Розминулися. Так ви виїжджаєте, так? Да, да, да. Хорошо, щасливо. Бо Оксана сказала оставить хазяйка ключ. Да, да, все, да. Дякую вам. Всього доброго, дякую. Все. Ну пішли сюди, отут і визовемо. Десь в стіньочки з тобою станемо. Друзі, взагалі ми виїжджаємо. Уже два дні пробули в Києві, зараз, зараз їдемо забирати автівку, вже зробили все. І будемо їхати до Сміли, їхати додому. Все добре? Жарко. Жарко. Дуже. І ноги не дергав, не можу йти. О, Боже мій. Дивлюсь, як наше таксі під'їжджає до нас. 280 метрів осталось, Котя. 2 хвилини, Volkswagen. Поло. Чому? Він сюди десь заїде. Теж таксі сюди заїхало. Я не думаю, що. Ось як ми сидимо з нашою красунею на дитячому майданчику. А, воно наше таксі. Поїхали. Поїхали. Ура! Білий фольц. Давай, ручку. Ноги на чорно, я не можу висотити. Хорошо, ми ж не будемо швидше йти. Це наш Passat. Все. Дуже болять. Доброго дня. Давай я тобі відкрию. Сідай. Так, я с той стороны сяду. Так. Так. Вот так. Там расчетная наличка у меня на Uber есть. Да, да. А, вам видно, да? Да. Цвіт, як у нас на Іксі був. Бачиш? Да. Ну сірий тобі не подобається. Ну, не, щоб тобі нравилось. Вірно. Тож. Це красно. Друзі, взагалі розовий Порш. Каєн, да. Взагалі розовий, ё-моє. Машинка куколдар, да? Да. Точно ж. Куколдар. Интересно, да? Да. Спереди интересно. Красиво. Да? Да. Ты бы хотела тоже, да, наверное, себе такую машину? Да. Розово. Смешно. Я вам казав, що хлопці робили для нас дуже класну стелю зробили. В общем, потолок як новий. У мене були тут проблеми по бокам на потолки. Ну, заїжджено так було. Ребята вообще заробили повністю, даже не то, що встановили, вони його повністю заробили як новий. Вообще так класно. Дуже красиво. Повністю як новий потолок. Ай, красота! Ура! Ой, цяцьку дали. Цяцьку ой, дали. Цяцьку. Ні, ну реально клас. Ребят, отут хлопці реально роблять вещи. Та я якраз просто відгук дав вам, що. Держите ключик. Без проблем. Нам только за. Дуже круто. Дякую, ребята, вам дуже класно зробили. Ми приїхали в Київ і не пожалкували.
Так що потолок дуже чітко зробили, блін, я взагалі до сих пор... Іди, покажи, іди, ой! Я до сих пор не можу нарадуватися. Я оставлю в описі, чи в Інстаграмі, чи в Ютубі. І, да, і ви побачите. В общем, я оставлю обов'язково, де вони знаходяться, так що можете теж приїжджати і робити, у кого є якісь проблеми взагалі з обшивками. Чи салона. Це ж не тільки потолки, да? Ще салони якісь, да, робиться. Перешив салона, безпечність. Ага. Туда як красиво. Друзі, я доволен, піпець, все, їдемо, вже з Києва виїжджаємо. Так красиво, тут аж самому хочеться жити. Ну не знаю, Ніка, ти хотіла б тут жити? Ні, не хотіла б, я б хотіла жити в Одесі, во Львові і в Черкасах. А, ну так, да, Черкаси. Ну я не люблю дуже. В таких містах, як Київ, хорошо. Шумно, да, дуже більше. Хорошо просто приїхати, віддохнути, приїхати погуляти. Ти пам'ятаєш, як ми з тобою вот эти 2 дні, поки ми здесь, выходили прогуляться, и как мы уставали, потом приходили мертвые, потому что мы не привыкшие к такому ритму жизни. Знаешь? 170. 173 даже. Ну, я не хочу рисковать, бо ты со мной, поняла? 178. Комфорт переключу. Все режимы переключаю, поняла? Спорт, комфорт. Женька решил меня покатать немножко. Все, как я люблю. Да, але ж все равно стрёмно, ты ж ванік, я боюсь. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша гідна Україна зажурилася? А ми тую червону калилу дерімемо. А ми нашу славну Україну розвеселимо. У-ху! Ось така пісня від нас була. Отак ми їдемо. Отак ми їдемо додому, блін, патріоти нашої держави. Любимо свою країну. Що нам ще треба, так? Да? Вова! І башень, бля! Я хотів би сказати. Вова! Диви, які дерева. Класно виїжджаємо. Тут є такі красиві пейзажі, але Ніка сидить все время в Інстаграмі і не злазить, і ніяк не заставиш її поснімати. Ну так знімаю. Ну зараз так. Да. Ну коли попросив, тоді знімаю. Ну так, да, умничка. Диви, як красиво, блін. Яка ця українська красота. Наша люба ненька, ти подивись, Ніка. Друзі, я думаю, вам все видно. Ще боже, класно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Яка краса, яка ж красива і мила Україна. Да, Котя? Да. А ці, блін, уроди, блін, рашики, хотять, прикинь, забрати у нас оце все, прям, я не знаю, душу нашу вирвати українську. Боже, як це круто, як це красиво, я не можу, в мене прям... Дивись. Опа. О, гарячі. Ну я їх тільки що розігрівав, сам стояв. Там у них мікроволновка, да, вони при виході. Прикинь, як? Я тобі таку водичку купив. А собі кока-колу, ну, можемо, да? Разом поп'є. Ну, хорошо. Хоч, можеш, вийти, поїмо. А, мені кеду треба бувати. Мы сейчас будем кусать булькили. Жен, тут кое-что случилось. А? Не знаю, как тебе об этом сказать. А что такое? Ключи упали. Куда? Вот сюда. Да ну, ё-моё. Это пипец. И что ж теперь делать? Я, у меня не получилось достать. Блин, надо какую-то херню. Давай сидушку, вставай тогда, отодвигать надо нахер. Пришел момент. Дубайську пахучку. Покажи. У мене нова осталась. Друзі, хочу звернутися, що якщо у вас є змога у когось, дай, ось цю іменно отаку пахучку десь купити, я куплю у вас. Якщо може хтось буде їхати в Дубаї, може хтось зможе привезти, будь ласка, прошу просто навколішках. Ну я показала, так. Да. Якщо може хтось десь знайде отаку пахучку, просто в нашій країні такого немає.
я купляв у Дубаях. Якщо десь у вас є змога знайти таку штуку, я у вас перекуплю. Та ти ще даже не нюхав, блін. Я її вже, вона мене вже в іксі була. А, да? Да. Боже, яка вона класна. Йо-майо. Ну, знімай вот эту свою галімою. А, я не можу. А довольний? Довольний. Ой, все. Боже, ну зараз буде Дубай, написано Дубай Халіфа. Якщо якось буде така змога, боже мой, я не знаю, де знайти таке. Це таке приємно. Я краще, не зустрічав краще запах. Посмотрите на вот этого. О, боже мой. Ой, мне страшно, у меня уже началась какая-то клаустрофобия. А что он на ту сторону? А эту тоже. Ой, я боюсь. Ой, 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 боже мой, боже мой, все умыли. Вообще ничего не видно. Я первый раз, кстати, сижу у машины, когда ее моют. Очень страшно. Мне нарисовал сердечко. Женя мне нарисовал сердечко. Вот он. Вот он. О, какое милое сердечко. Кривое, конечно. Вот еще одно. Что-то рисует, там смайлики. Дурная. Ну, это вода, 100%. А ну, да. А не, это пена. Тю. Или вода, я не пойму. А вода. Если бы его воля и если бы это была не его машина, он бы открыл двери. И вот так мне прям в морду запшикало вот этой фигнёй. Но Жене жалко машину. А так бы, мне кажется, что он с радостью такое со мной сделал. Все, мы добрались до места призначения, мы уже в Смілі. Це пипец, так хотелось у Києві. Ти теж хотіла у Києві остатися? Да. Пипец. Прям все приїжджаєш сюди, аж, ну не знаю, щось. Можна було тур по городам устроїть, поки да, я не виділа. Блін, це прикинь, скільки бабок треба, блін. Так. Да. А хтось же і безплатно путешествує. Ти ніколи не видів? Ну можна, ну але ж це ж ти прикинь, ти вагітна нікусь. Ну куди? Куди? Нікуди. Отож, нікуди і ні туди. Отож. Все, ми вже біля дому, ось наш, це наш дом. Я за тебе висаджую, сам піду поставлю. А нам нічого не треба купляти? Нет. А что у нас есть? Хороший вопрос. То может поехали купим? То, что надо сварить. Если... Может давай сейчас купим и заедем? Да вот, не надо, я куплю. Ты мне скажешь тогда сейчас, что мне купить, я могу выбрать. Угу. Она так разляглась, я тебе вам покидаю, я покажу, как ты лежишь. Ну все. Принцесса несмеянна. Ну просто неудобно. А, так не можу я показати вам. Це просто все лягла і лежить сідушку. Отак от. Як королева жаб. Жабка. Як королева жаб. Ти жабка. Я королева жаб. Ти королева жаб. Так. Да. На, королева жаб. Давай. Жабиня. Да. Да. Приехали. О, здесь будет диван, боже мой, не такое корявое, там, блин, такой деревянный матрас был там. Да. Ну все, мы приехали. Сейчас Женя будет меня обувать. О, да, потому что тебе надо обувать, ё-моё. Вот мух.
Вот это у нас так постоянно в подъезде такое творится. Це якесь королівство мов. Друзі, самий важливий питання, яке зараз буде, це що зі світлом? Горіть там світло чи ні? Кого бить? Нема, ніхера не горить. Женя, так двері, бля, треба закривати, нюхи. А що ж тоді горіло? Ніде не включено, не у бабушки. А що це за лампочки були? Я не знаю. Боже, у нас взагалі пипець якийсь. Ну, я все. Не знаю, що це таке. Нічого не горіло, видиш? Нічого не горіло, але отут. А от здесь отражається. Не тут, отут десь було. Отут воно було. Не знаю, що це може бути. Це ж яка жесть. Все, ми вдома. Ми вдома. Ніка, іди сюди. Я не можу. А що таке? А що ти робиш? Висипаю цвіток. Який ще купив? Абрикоси? Ні. А що? Ого, нічого собі. Одірвався. Одірвався? Листочок. Зараз покажу. Що, тут на руки? Ну, можеш тут. Руки грязні? Ну, так. Закрий глаза. О, Боже, ми там собака? Не закрий. Закрий глаза. Тільки, пожалуйста, не дивись. Я не смотрю. Взагалі не дивись. Даже не підглядуй. Я ніколи не підглядаю. Щось таке шуршить, інтересно. То, що ти хотіла. Відкривай. То, що я хотіла? Да, відкривай. Кому? О, Боже. Бачиш? Ну, я вже думаю, під кінець июля вже я половинку взяв, бо я б не доніс би. А може, він буде невкусний? Може, невкусний. Лучше половину брати. І воно там, диви, візьми. Кому? Ого. Це олів'є? Олів'є. Ну, ти ж любиш. Да. Пошли пробувати кому. Абрикоси, як у тебе здоров'я. 20 гривень кілограм. Взяв 2 кіла. Жінка прямо біля магазину продає. Це не магазині, да, це домашні. Паличка сильна. Пошли, попробуємо. Пішла, олів'є, бери, бо став в холодильник. Я ж знав, що кавун, тобі каву надо. Да. Да, буде. Тільки його треба положити в холодильник, щоб... О, а що це за кабачок? Що ти з ним робила? Я нічого з ним не робила, він пропав. Я вибросила. Ну, пробуй, відкривай. Подожди. Ні, ти, мабуть, подруга Олів'є, лучше поклади, бо йому хана буде. Та йому не успіє бути хана. Кому? Так, не треба було цілий брати, може він до мене був. Так я цілий не брав, я половину взяв. Ну ти ж половину взяв, бо ти не донесеш? Я просто не донесу, так. Да. Ну, должен бути вкусний. А, ну, та ложкою просто візьмі. Та, ну, що це перестанє кабуна? У мене мала ложка їсть, блін. Я б взяв би ложкою би їсть. Ложка відстікає потім. Ну, та що, господі, не доїли та що там. А, ну. Давай, серединку. Це серединку виріжи собі, да з'їв. Отак? Та отут собі вигризи чуть-чуть, так, кусочок маленький, попробуй. Йомаю, ти що, ніколи кабуни не їла? Да. У мене папа не розрішав так портити. Ну, я тобі розрішаю. Наверное, должен быть сладкий. Знаешь, ты привыкла, да, дома. Папа каже, не разрешаю, ты моя умничка. Каже, мне папа не разрешаю. Вкусный? Вкусный? Подобается? Ну, бачишь. Бачите, как она меня воспитана. Каже, мне папа так не разрешал. Я тебя так люблю, когда ты такая, я тебе говорю. Ну, такая еще маленькая, но такая хорошая у меня. Вкусный. Ну, слава, а ну дай мне кусочек маленький. Ну, не глубокий, еле-еле вот так, знаешь, надо натришь. Да, жуйку. Да, класно. Он когда будет холодный, сейчас холодильник. Ой, да, він как раз не переспевший, да, как раз все. Да. Бо переспевший він невкусный. Ну все, классно? Да. А что, он продавался прям так? Ну, он в деликате ж продаются половинки. Давай я возьму. Половинка? Еще поднимай. Да, тебе нельзя. Сюда влезет? Чтоб холодно. Можно наверх вообще поставить. Можно и наверх. Чтоб холоднейший був. Кого? Ну все, довольно. Бачите, я за тебе сразу подумал. Спасибо. Мы еще подождем, пока он остынет. Да. Он будет совсем вкусным.